Будинок харківського купця першої гільдії Івана Герасимовича Безчетвертного зведено наприкінці 19 століття. Купець займався торгівлею у власному оптово-мануфактурному магазині на Суздальських рядах, що поруч, а також Безчетвертніков володів маєтком поруч з Пісочином, займався благодійністю, жертвуючи як доволі великі суми, так і товари. На Пасху Безчетвертний видавав працівникам свого магазину потрійну заробітну платню. Особливу увагу він приділяв Харківському будинку працьовитості, а також Куряському Преображенському монастирю, що знаходився у подвірках, сучасний Дрігачівський район Харківської області. Монастир заснований у 1663 році та повністю знищений комуністами у середині ХХ століття. Там він був старостою, його коштом повністю облаштований іконостас, підтримувався благоустрій. У 1920-х роках будинок був націоналізований радянською владою. І подальша доля власника невідома. Будинок є пам'яткою архітектури та містобудування місцевого значення.